На позиції українських військових напали. Завдання бійців – відбити противника та переміститися в безпечне місце. Пораненому воїну і зараз будуть його виносити з поля бою. Боротися з поставленими задачами курсантам надсупротиву ускладнює річка. По легенді я командир групи підтримки. Найважкіше було, мабуть, це саме от перейти річку, бо вона досить слизька, берці слизькі, і показати гарну картинку, це все відпрацювати швидко і красиво, щоб не впасти ніде, бо дуже слизько. А ще у команді поранений. Доводилося відбивати напад та рятувати побратима. Вогонь ворога. Основи тактичної медицини, вогневої та інженерної підготовки, а ще тактичні дії малих груп піхоти продемонстрували в центрі Ужгорода інструктори та випускники надсупротиву Закарпаття. Ми в тилу. Підтримуємо наші Збройні Сили, наші хлопці, які на фронті. Ми вчимо наше населення оборонятися і бути сильними. Тому що дійсно держава має бути незалежною. Ми нікому її не віддамо. Ми їх вчимо і військовій справі, і цивільній справі, медицина, топографія, інженерка, тактика дій. І запрошуємо всіх відвідати наші курси, пройти наші курси. Ужгородці кажуть, нацпротив – важливий курс. Кожен має знати, як діяти в разі військових дій. За роботою курсантів спостерігали з захватом. Так цікаво подивитися. Звичайно, то добре, що це лише тут так. Це не насправді, а тяжко. Знаємо, що як там перейти нашим воїнам. Понад пів тисячі курсантів зареєструвалися за рік роботи Закарпатського обласного центру підготовки населення до нацпротиву. Заняття проводять досвідчені інструктори, ветерани війни. Тут вивчають тактичну медицину, топографію, вогневу тактику, вчаться стріляти і проходять спеціальну фізичну підготовку. Зараз така ситуація в країні, що потребує знати хоча б базові якісь тези по підготовці, на випадок, скажімо так, але думаю, що сюди не зайде, тому що нас вже тут дуже багато, ми вже навчені, не пустимо нікого. От, і я вам так скажу, що я не шкодую ані за одною годиною, хвилиною, що я знаходжусь тут, що я тут навчаюсь, тому що все дуже цікаво. Я буду здобувати знання все більше і більше і більше. Якщо буде така можливість навчити інших тому, що я вже знаю і я буду вчити, для того, щоб таких ситуацій було якнайменше. Тобто наша задача не навчитися воювати, а навчитися не вмерти, навчитися вижити. За рік роботи Закарпатський обласний центр підготовки населення до нацпротиву провів 3 набори курсантів. Готують населення до нацпротиву в 6 районах Закарпаття. На місцях інструктори центру навчають охочих. Записатися в курсанти центру можуть всі, кому виповнилося 18 років.